Пенсіонер-охоронець опинився на вулиці без їжі та документів. Його вигнали з роботи, поки він лікувався. Анатолій Смєлий і мешкав там, де працював. Кілька разів потрапляв до лікарні, а коли повернувся після останнього лікування, виявилося, що його звільнили без попередження. На чиєму боці правда у цій історії та яке майбутнє чекає на чоловіка, дізнавалась моя колега. Стара скатертина, щоб сидіти, буханка хлібу та клейонка від рясної зливи. В таких умовах ми знайшли цього мешканця вулиці. Усім поділилися працівники ринку. Небайдужі продавчині підгодовували Анатолія та опікувались як могли. Третій день тут ночують на вулиці. Ми визвали міліцію, щоб міліція підказала номер телефону, куди його можна определити. Міліція приїхала, на що нам відповіла, що зараз немає ніяких служб. Визвали скорую. Скорая тоже приехала, к нам не могла помочь. Я говорю им, почему же приюты для собак есть, куда берут, а вот так вот живой человек на улице погибает здесь. История життя Анатолия Смелого и драматична, и банальна водночас. Мы купили с женой дом, продали квартиру, купили дом. Она через 4 года умерла. Все. И куда мне? Гектар земли. Денег нет, дом продал. Потому чоловік жив із матір'ю, але після її смерті квартиру нібито продав через борги та схильність брата до алкоголю. Тепер Анатолій не знає, куди податися. Державні соціальні служби бездіють, а його довіра до медичних працівників вичерпана. Він відмовився їхати в скорую допомогу, так як він говорить, що його беруть. Тобто передержують і вивозять за город подальше і там залишають. Года три мене вже по больницям тягають. И хотят на пенсию, а у них не получается. А теперь получилось, дали мне пенсию, из больницы вынули. Ну я паралізований пролежав полмесяца. Паралізувало, каже, через падіння. Попри слабке здоров'я та ампутовані пальці на ногах, Смєлий готовий працювати знову. Ми запаслися списком телефонних номерів і терпінням, але допомога прийшла чи не одразу. Представники фонду «Квант Милосердя» якраз годували бездомних на вокзалі, тож прибули на вулицю Боброва швидко. Через місяць Анатолія буде не впізнати, так нам пообіцяли. Зараз його заберемо до себе, по крайній мірі, чоловік покупається, нормально поспить, покушає. Коли прийде в себе, ми зможемо вияснити, какая ситуация у него произошла и какие-то уже предпринимать меры. У нас есть люди, которые живут уже и по году, и по полтора. Есть люди, которым абсолютно некуда идти. Мы согласны за ними присматривать вообще до конца. А есть люди, которым мы оказали помощь. Потім немножко підтолкнули, і вони вже нормально живуть в обществі. Анатолій щомісяця отримує близько 1000 гривень пенсії. На життя вистачає впритул, тому, каже, і влаштувався охоронцем. Запевняє, був оформлений офіційно за трудовою книжкою. Власник складських приміщень, де працював чоловік, має свою версію. Він у нас не працював ніколи. Ми його приютили, поки можна було. Потім йому було больно, його забрали в лікарню. Півгода він пролежав в лікарні. Прийшов з лікарні, він почав пити, валятися. Він ніколи не працював. Попросився, холодно було, він пожив у нас десь місяць. А нам сказали просто, що його документи у вас знаходяться. Не у нас, а там в охранника, він працював з охранником там у Євгена. Збираються його в дом престарілих. То працював чи не працював Анатолій охоронцем? Зі слів Миколи Сергійовича незрозуміло. Спробуємо розібратись і обов'язково навідаємось до чоловіка через кілька тижнів, аби на власні очі побачити обіцяне перевтілення. Юлія Красовська, Андрій Райський, новини 9 каналу.